Вітаю всіх глядачів телеканалу НТК. Сьогодні у програмі «Актуальне інтерв'ю» ми поспілкуємося із представником Національної ради з питань телебачення та радіомовлення в Івано-Франківській області Ігорем Масловим. Пане Ігоре, вітаю вас у нашій студії. Вітаю вас. Дякую за те, що зголосилися поговорити про проблематику розвитку телебачення та радіо в Україні. Ну і, звичайно, найпроблемніше і найважливіше питання – це перехід на цифру. Чимало каналів, зокрема регіональних місцевих каналів, фактично не зможуть існувати після того, як в Україні відключать аналог. Чи вбачаєте ви проблему в тому, що регіональне мовлення як таке перестане існувати? Дуже цікаве і слушне зараз запитання. По-перше, я хочу сказати, що пройшов перший етап запуску цифрового телебачення в Україні. Він пройшов дуже успішно, я вважаю, дуже швидко. І ті темпи розвитку цифрового телебачення, які маємо ми в Україні, вони насправді, напевно, найкращі або найшвидші, ніж в інших країнах Європи. Як би нас не критикували, але все ж таки в цьому питанні ми на першому місці. Що стосується регіонального мовлення. На першому етапі розвитку цифрового мовлення в Україні, звичайно, дуже багато каналів місцевих, регіональних не отримали ліцензії на мовлення. Зокрема, я можу сказати так, і Коломия, і багато франківських каналів, і в районах інших областей. Але, по-перше, я хочу сказати, що перший етап, він полягав в тому, що розвиваються перші 4 мультиплекси. Наступний етап, який починається вже з цього року, розпочався, це відключення аналогового телебачення, виходячи з того, що цифра вже почала працювати, і паралельно розвиток нових 4 мультиплексів, загалом їх буде 8. І я вважаю, що в нових мультиплексах, ну, звичайно, в перших 4 мультиплексах було всього 4 канали в кожній області, виділено під місцеве телебачення, під регіональне місцеве телебачення. Мало цього чи багато, ну, давайте дивитися так, з можливості області все ж таки треба забезпечити 24 години мовлення. Другий етап, який буде полягати в розвитку нових мультиплексів, і знову ж таки, це 32 канали телебачення. Я більш ніж впевнений, що в цих мультиплексах буде місце, знову ж таки, для регіонального телебачення. Тому що, по-перше, нема у нас стільки загальноукраїнських, і багато каналів по всіх областях залишилося фактично за цим процесом. І я думаю, що другий етап, якраз, ну, по-перше, ви знаєте, оці перші 2 роки розвитку фактично цифрового телебачення, вони показують навіть для місцевих каналів, як треба працювати, що треба робити, скільки це коштує. Я думаю, що навіть на другому етапі розвитку телебачення не всі канали регіональні підуть на цей конкурс. Тому що вони бачать, що треба не працювати один раз на 2 доби 6 годин, а кожен день 24 години. Тому я вважаю, що для регіонального телебачення, скажімо так, ефірна цифра дуже позитивна в тому плані, що мають залишитися тільки професійні канали, студії, які можуть забезпечити 24 години мовлення якісного продукту для місцевих мешканців. Ну, от перший конкурс прийшов, хіба оцінювались можливості тих чи інших каналів? Оцінювались. Як би ми не говорили, що би не говорили інші люди, критикували, але все ж таки, ви знаєте, я розумію ваше питання, тому що не всі канали попали в цифру. Навіть ті, які працюють 10-20 років? Навіть ті, які працюють, так. Ну, ви знаєте, ніколи не може бути так, що всі задоволені. Але насправді, я думаю, що у нас, ну, зокрема, у нашій області, у каналів, які мають великий досвід роботи, і НТК, зокрема, мені, якщо чесно, ну, я не можу коментувати рішення, я не беру участь у цих процесах, але все ж таки я думаю, що в майбутньому НТК має все ж таки можливості для виходу в ефір. З іншого боку, давайте ми скажемо ще одну річ. Є ефірне телебачення, є телебачення в кабелі, є телебачення в інтернеті. Є дуже багато. Зараз іде розвиток нових медіа і нових видів телебачення. Багато людей мають доступ до інтернету і до різних способів отримання телевізійного сигналу. Тому все ж таки ефірне телебачення не є чимось таким, ну, це вирішення всіх проблем або єдиним способом отримання новин або програм перегляду.
Не треба зараз думати, що все, у вас нема ліцензії на ефірну цифру, і що нам робити? У вас є кабельне телебачення. Ви можете мовити ще в інший спосіб. Тому все буде розвиватись, подивимось. Може через рік-два виникнуть інші способи доставки сигналу до глядачів. Але все ж таки серед 32 каналів, які ще будуть розвиватися, я впевнений, що буде місце для найкращих каналів, зокрема нашої області. Ну, Європа взагалі довго переходила на цифру. Чи готова Україна до такого переходу? Вже дійсно ви сказали, що дуже стрімкими темпами все розвивається. Чи готові наші люди? Чи треба придбати приймачі і так далі? Тобто, чи буде забезпечено дійсно доставка цифрового сигналу в кожен будинок, в кожну оселю? Ми звикли до того, що все безкоштовно. Угу. Це перша думка, яка лякає людей. І все нове, ви знаєте, згадайте перші розвиток навіть мобільного зв'язку. Перші люди, які ходили з мобільними телефонами, по-перше, це коштувало стільки грошей, ну, вони дивилися, як, ну, не знаю, ну, вибачте, може, слово такі буржуї, бандити. Так. Тепер мобільний телефон – це, ну, доступна річ. Що стосується телебачення? Тобто, нам треба дивитись наперед, нам просто розуміти, ми іноді все розвивається так, ми не встигаємо за, навіть чисто так, просто морально за розвитком цих от процесів. Ми не звикли, що за телебачення треба платити гроші. Воно було завжди безкоштовно, ви включаєте телевізор, у вас є антена, і ви дивитесь ці канали. У всіх країнах телебачення є платним в тому сенсі слова, що треба купити якийсь пристрій або заплатити податок, який іноді навіть окремо не виділяється, але він включений у багатьох європейських країнах. Податок на телебачення включений в загальний податок. Це нормально, який йде, ці гроші йдуть на розвиток телебачення. Так, треба зараз буде купувати сет-топ-бокс. Але все ж таки ви будете мати доступ до зараз 32 каналів. Це не відчувається по Франківську, але навіть по Франківську. Якщо ви у Франківську зараз ви можете в аналоговій формі бачити 16 каналів, то в цифрі 32. Я дивлюся навіть по своїх родичах, які проживають в Івано-Франківській області в селі, в Косівському районі, у яких зараз всього дві програми в аналоговій формі. В цифрі 32. Це погано чи гарно? Це гарно. Гарно, звичайно. Все ж таки це гарно. Так, треба один раз купити сет-топ-бокс або отримати його безкоштовно. Знову ж таки, проблема. Не всі люди отримали цей сетобокс, не написали заяву. Але все ж таки, це от наша якась така ментальність або відношення. Треба було до 1 липня прийти написати заяву. Багато людей думали, я прийду 1 серпня, 1 вересня, і мені дадуть. А поставили планку 1 липня? Все. Всі, хто хотів і хто прийшов, вони отримали сетобокс безкоштовно. Всі інші треба купувати. Ну, я вважаю, це нормально. Єдина ціна, ви знаєте, це не купується кожного року. Ви купили сет-топ-бокс, і він у вас працює весь час. І рік, і два, і три, і п'ять, і десять. У всіх так країнах, тобто в багатьох країнах, ви знаєте, якщо провести паралелі, чому це важко морально зрозуміти, я розумію, так, гроші. У людей мало грошей, пенсії, не всі багато заробляють. Але ми навіть не звикли до того, що за супутникове телебачення треба платити гроші. Ви поїдете в Польщу, в Німеччину, у Велику Британію, у Францію. Ви не купите так супутникову тарілку, підключите і будете дивитися безкоштовно. Треба платити гроші за ці канали. Нам треба просто зламати, напевно, цю от систему, зрозуміти, що за інформацію треба платити хоча б для того, щоб телебачення розвивалось. Тому що ці гроші йдуть на розвиток телебачення. Гаразд, то спустимось тепер, скажімо так, до рівня Івано-Франківської області. Поговоримо про розвиток телебачення у нас. Як ви оцінюєте зараз діяльність телекомпанії області? Що можете сказати, хорошого чи не дуже? Хочу сказати, що телерадіокомпанії нашої області є одним із найстаріших, найстарших. Ви знаєте, телебачення – це, напевно, один, знаєте, як… Для телерадіокомпанії вік – це дуже важливо. Тобто тут не треба соромитися, що нам там 20 років. Чим старша компанія, тим краще. В нашій області дуже багато компаній, яким вже за 20 років. Тому що насправді телебачення і ефірне радіомовлення в більшості випадків розпочалося саме з Франківської, Львівської, Тернопільської і Чернівецької областей. Перші комерційні станції були у нас тут, і телебачення, і радіо. Тому ми от найстарші. Ну, ОДТНК наша дуже вже така доросла, 74 роки. Навіть важко собі уявити, що радіостанція 74 роки.
Я можу сказати впевнено, що, по-перше, наші компанії є відомі по всій Україні. Своїм продуктом, програмами, журналістами. Я вважаю, що рівень розвитку телебачення і радіо в нашій області є досить високий. І мені дуже приємно, що ну, дійсно наші компанії знають. То у нас дуже є великий потенціал. Ви подивіться по київським каналам, по центральним, скільки вихідців з Франківська і з районів працюють у Києві. І досить відомі люди. І ведучі, і журналісти, і оператори. Це показує рівень все ж таки наший. Скажіть, чи... Ну, скажімо так, хто має право, хто може, якому дає право закон контролювати діяльність телекомпанії, чи має право, наприклад, влада втручатися, чи мають право громадські організації втручатися в діяльність телекомпанії, чи все-таки вона сама має право визначатися, як їй працювати, ну, звичайно, в рамках ліцензії, яку вона отримала, і тієї програмної концепції, яку затвердила і згідно з якою ну, погодилась працювати. По-перше, дійсно, знаєте, треба розділяти питання якогось контролю, контролю і свободи слова. Тобто, досить часто я в своїй роботі стикаюся з тим, що коли ми перевіряємо компанії або робимо їм зауваження по її роботі відповідно до концепції, досить часто виникає питання про свободу слова, про те, що ми всі вільні. Є закон. Є закон, по-перше, про телебачення радіомовлення, є закон про Національну раду. У кожної компанії є ліцензія. У кожної компанії є є редакційна рада, і якщо ми це все об'єднаємо і подивимося, як це все працює, і працювати це нормально в рамках закону, то не буде питань. Не буде питань до компанії. Тому я не бачу абсолютно проблем в тому, що Національна рада періодично, по-перше, згідно закону, моніторить діяльність всіх компаній. По-друге, проходять перевірки планові, позапланові. Дійсно, треба працювати по закону. Втручатись не може ніхто. Насправді, втручатись не може ніхто. Але і знову ж таки, ми, ну, як є насправді? У кожного немає абсолютно вільних засобів масової інформації. Єдиний засіб масової інформації, який є вільний, це суспільне телебачення або радіомовлення, яке живе на податках громадян. Якого є, у нас наразі немає. Якого у нас наразі немає. Де є громадська рада, яка буде складатися, наприклад, із опозиції, із влади 50 на 50. Це телебачення або радіо буде існувати з податків громадян. І це дійсно буде телебачення або радіо, яке працює абсолютно, скажімо так, ну і чесно, і незаангажовано. В будь-якому випадку, будь-яку телерадіокомпанію можна зараз взяти, у телерадіокомпанії є власник. І, ну, будемо дивитися правді в очі, кожен власник щось хоче бачити нас в ефірі, в радіо чи в телебаченні своїй компанії. Особливо це стосується виборів. Тут виникає питання, коли, розумієте, вже чесність, порядність і власника, і професійність колективу, який працює. Тобто, я вважаю, що немає вільних, тобто, ну, навіть взяти вашу телерадіокомпанію. Ви отримуєте зарплату, у вас є власник. Ви отримуєте зарплату. Ви робите свою роботу, так, у вас є редакційна рада, але все ж таки будь-яка компанія, вона все ж таки виконує завдання власника, в першу чергу власника. Як би ми не хотіли це питання обійти, але так є. Коли ми знову ж таки прийдемо до того, що у нас буде громадське суспільне мовлення, тоді приватні телерадіокомпанії, вони подумають, як працювати так, щоб їх дивилися, щоб це було цікаво. Тебе буде конкуренція. Я, якщо чесно, прихильник є того, що комунальні, саме комунальні засоби масової інформації, вони мають зникнути. Тому що дійсно, дуже часто ті гроші, які витрачаються районними радами, ну радами будь-якого рівня, вони йдуть на те, щоб агітувати за окремих. Тобто вони йдуть просто на агітацію тих людей, які дають гроші, які виділяють. Треба поставити в рівні умови приватних і зараз комунальних, ну, комунальних засобів масової інформації. Тому що ви, наприклад, заробляєте гроші, вам треба подумати, як працювати краще, як заробити гроші, заплатити зарплату, оренду, всі інші платежі. Є комунальні засоби інформації, які про це не думають. Ви повинні всі працювати однаково,
І повинно бути суспільне мовлення, яке йде на зовсім іншому рівні. Тобто тоді можна говорити про здорову конкуренцію? І тоді можна говорити про здорову конкуренцію на будь-якому рівні. Тоді ви не скажете, я краще, чи мені, в мене власник краще, чи я взагалі. Тобто отут ми побачимо дійсно, хто чого вартий і хто виживе тоді. Тому що коли ви будете поставлені в рівних умовах, Не так давно, скажімо, хвилю громадського обурення, зокрема у нас на заході України, сколихнула інформація про те, що були зменшені квоти україномовного продукту в ефірах, радіостанцій чи телекомпаній. Як ви ставитесь до цього питання, теж мешканець Галичини, чи варто все-таки телекомпаніям і радіостанціям звертати більшу увагу на україномовний продукт, і чи є шанс, що сам цей продукт буде підтриманий державою, адже не секрет, що половина, та, напевно, левова частка українських виконавців теж співають російською. Тобто, фактично, телекомпанія або радіостанція. Перед таким вибором стоїть, начебто і співак український, і митець український, а співає російською. Це україномовний продукт чи ні? По-перше, ви знаєте, давайте будемо говорити про те, що останні роки ніхто не зменшував цю квоту. 50% в ефірі має бути вітчизняного продукту. Це перше. Друга проблема – це розвиток нашого шоу-бізнесу. Це те, що наші співаки, і композитори, і автори, слів, і співаки, які самі пишуть, вони пишуть російською мовою. Давайте будемо говорити про це. Ви можете пустити в ефір Ештеріну Білик, яка співає українською і російською, або Віагру, яка співає українською або російською. Або навіть можемо дійти до того, що Філіп Кіркоров, який є народним артистом України, він вважається його пісні вітчизняним продуктом. Тобто це слід зауважити, що всі співаки, які мешкають на території України, чи або мають якісь звання, це вітчизняний продукт. Це вітчизняний продукт. Мовиться він російською, наприклад. Так, по-перше, це йде від шоу-бізнесу. Квоти ніхто не зменшував, насправді. І насправді це вже вибір компанії, телерадіокомпанії. Або радіо, або телекомпанії, якою мовою пускати пісню. Ніхто вам не забороняє пускати 50% суто українських пісень, або з 50% вітчизняного продукту 25% української мови, 25% російської. Це вибір компанії. Тому тут жодних таких от зауважень немає. Я не бачу в цьому проблем. Єдине, що я що я можу сказати. От як було у Франції, коли французи побачили небезпеку, скажімо так, масової такої атаки американського шоу-бізу. Вони прийняли, здається, 75% у них квота французькою мовою. Але на це треба рішення, дійсно, щоб всі ми розуміли. Ми можемо багато говорити про те, що ми хочемо слухати українські пісні, але, вибачте за таке слово, прийдіть на будь-яке весілля. Навіть в Коломийському районі, в Косівському районі, в Франківську, і послухайте, що люди співають. І після цього всі розмови, що ми хочемо, нам не дають. Будь ласка, прийдіть на радіокомпанії, запитайте, чому люди не слухають, наприклад, там багато українських пісень, або що замовляють в програму «Концерт вітань». От вам вся відповідь. Якщо ми самі хочемо слухати ці пісні, ми їх будемо слухати. Тобто ніхто нам не може цього заборонити. Нам це не забороняється. Єдине, що, бачите, дуже гарно казати, от там телерадіокомпанія не включає. А ці пісні просто не замовляють. От чому справа. Нам треба дійсно розуміти, я не хочу сказати, що от ми всі винні, але багато все залежить від нас самих. Тобто, що ви хочете слухати, що ви хочете замовляти. Те, що мало пісень, дійсно, і мало пісень, і мало фільмів. Це треба нам всім разом, напевно, розвивати, а не казати, що от телерадіокомпанії погані, тому що знищують це українське. Нема такого. Особливо у нас на Західній Україні. Ніхто нікому не забороняє. Навіть виходячи з того, що зараз діє інший закон про мову, але жодна телерадіокомпанія Івано-Франківської області не перейшла на російську мову, не зменшила відсоток ведення передач українською мовою на менше, ніж 100%. Жодна. Нема в цьому проблеми. Інший закон, але наша робота не змінилася. Раз, дякую. І тепер щодо радіо. Радіо вже пережило, скажімо так, одну трансформацію, адже фактично, не скажу, що відійшло у вічність, але потихоньку відходить, це проводове радіо. Тобто всі перейшли на FM-станції. Якийсь процес уже в цій сфері відбувся. А чи буде він відбуватися далі, і чи радіо теж буде переходити в цифру? Радіо буде переходити в цифру. Єдиний термін. Тобто от ми не можемо сказати, коли був план розвитку телерадіопростору, і цифрове радіо
було відразу на часі після розвитку цифрового телебачення. Але оскільки ми зараз бачимо, як, ну, в принципі, і важко, і трошки важко йде процес переходу на цифру в телебаченні, то процес переходу FM-радіо в цифру є зараз відкладений принаймні на 2-3 роки. Проводове радіо вмирає. Так, дуже сумно. Я вам хочу сказати, знову ж таки, по нашій області, за минулий рік ми втратили 8,5 тисяч радіоточок. І такі темпи йдуть щороку. Якщо, ну, ще 3 роки, 2-3 роки, і радіоточок у нас не буде. Може, це буде і швидше. Чому? Укртелеком став приватним. І вийшло так, що це не є пріоритетний розвиток цієї компанії. З іншого боку, FM-мовлення більш прогресивне. І більше можливостей людям надати можливість слухати інформацію. Я вважаю, що проводове мовлення все ж таки треба зберігати. Але більше уваги приділяти FM-мовленню. І, напевно, все ж таки так, цифрове мовлення, ми побачимо роки через 2-3, от воно буде в Україні. Воно буде. FM-мовлення має розвиватись. Це абсолютно нормально. Єдине, що бачите, в нашому регіоні, знову ж таки, у нас такий регіон по рельєфу, що ми маємо проблеми, що з ефірною цифрою телевізійною, що з проводами, що з FM-мовленням. Тому що рельєф і розташування веж, воно є дуже, скажімо так, складним. Знову ж таки, є можливість, і дуже багато людей зараз, навіть в нашій області, слухають радіо в інтернеті. Тобто це, знову ж таки, це один із шляхів розвиток радіомовлення. Все розвивається. Ми не можемо зупинитись на проводовому радіомовленні, сказати все. Це дуже гарно. Це всі звикли. Можна звикнути і до чогось іншого. Все йде вперед, прогрес йде вперед. Я думаю, що ми за рік-два будемо бачити нові, якісь новітні методи передачі радіосигналу. Я дякую вам за розмову. Ми сьогодні спілкуємося в День всіх закоханих. Ваші побажання телеглядачам, так, і нашим телеглядачам, і мешканцям нашого краю загалом. Дякую. І я хочу сказати ще раз вам дякую за можливість виступити в вашому ефірі. Ваша компанія є одна із найстаріших компаній в нашій області, авторитетною компанією. Я вам бажаю успіхів, щоб ви працюєте так, як ви працювали. Ви дуже авторитетні. І я просто пишаюсь, що така компанія працює в нашій області. Дякую вам за розмову. Дякую. Нагадаю глядачам, що ми спілкувалися із представником Національної ради з питань телебачення та радіомовлення в Івано-Франківській області Ігорем Масловим. Дякую за увагу. До побачення.